Стильність та простота. На Київському фестивалі моди вже вчетверте демонструють одяг для мусульманок. Моделі дефілювали у довгих нарядах та з покритою головою. На показі побувала і наша Мілена Міді. Шифон та хутро, холод та спека. На київському подіумі український дизайнер Катрін Кім презентує нову колекцію мусульманського одягу сезону осінь-зима. Кольори стримані, силуети приховані, сукні довжиною до підлоги пастельних кольорів без яскравих принтів. Вони не бажані в ісламі. Аби одяг був просторий та не заважав рухатися, дизайнер використала багатошаровість. Акцент лише на одному аксесуарі – ремінь або брошка. Представила коллекцию «Снега в пустыне», потому что мне кажется, что это название именно подчеркивает мою коллекцию. Попробовала, вернее, рискнула использовать такие ткани, как мех с шифоном. То есть то, что в принципе несовместимо, так же, как и снег и пустыня. Катрін вперше показала чоловічий одяг. Арабський наряд був шитий спеціально по міркам Віктора. За 20 років роботи моделлю він уперше в образі шейха. Зізнається, носив би такий кожного дня. Он выглядит роскошно, вы что? Это очень красивая одежда, именно четко подчеркивающаяся, именно мужская одежда. Вы знаете, не унисекс какой-то непонятный, а именно она выглядит породисто, это серьезно. Я бы очень хотел такую одежду, повседневную, я больше того скажу. Было бы здорово, если бы сделали зимнюю коллекцию, именно адаптировать ее під наші холода. Традиції Сходу та ритм сучасного міста. Одяг для мусульман, який вони зможуть носити усюди, каже дизайнерка. Світлі молочні тона будуть доречні як вдень, так і ввечері. Адже, на думку Катрін, мода в ісламі – це не те, що диктують кутюр'є. Мода и мусульманка. Сказать вам честно, это два несовместимых понятия, потому что само слово «мода», мы ее используем только потому, что оно больше нам привычно на слух. Но в исламе нет такого понятия именно как мода, потому что, опять-таки, повторюсь, нам Аллах дал определенные рамки одежды, и мы должны это строго соблюдать. Каміла прийшла подивитися, як виглядає мусульманський одяг на подіумі та які кольори у цьому сезоні будуть виграшними. Все вещи, представленные в этом показе, подойдут не только для мусульманок, но и для немусульманок, для широкого круга людей. Мне очень понравилась цветовая гамма, в которой была эта коллекция представлена, пастельные красивые тона. У наступному сезоні у новій мусульманській колекції на українському подіумі презентують вже декілька чоловічих нарядів та дитячі моделі. Мілена Міді, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.